Но вы ровом, все трое, хорошо? Потому что не хватает финального вопроса какого-то. Олег, расторопнее, поспокойнее говори. Привітання, серце Дженніфер. Буде змістовним, але лаконічним. Ми вітаємо вам. Ще раз. Привітання, серце Дженніфер. Буде змістовним, але лаконічним. Ми бажаємо вам. Міцнющого здоров'я. Великого кохання. Та щирих посмішок. З новим роком! З новим роком, да, не з новим роком. Старой, старой, ну, просто не хором сказати. Да, не хором, да. Ну, ми музиканти. Рома, щелкни, щелкни ногой. Та ще його копати, послідуємо. З новим роком. Слухайте. Та ми йдемо, проведемо. Привітання, серце Дженіфер. Буде змістовним, але лаконічним. Ми бажаємо вам. Міцнющого здоров'я. Великого кохання. Та щирих посмішок. З новим роком! Бачимо, саме що в хороші місця я тебе відправляв. Люди гарні і співають гарно. Ну, а мені вже час. Миколайчику, ні, не спіши. А як же ж серце Дженніфер? Серце Дженніфер Лопес? Та ні, молодий гурт «Серце Дженніфер», і вони будуть виконувати ту ж саму пісню «Дощ іде». Давай послухаємо. Теж цікаво. Слухаємо. Дощ іде, стріхи вода хлище, коза коника сідлає, а дівчина кличе. Коза коника сідлає, а дівчина кличе. Серденятко, я не буду тебе брать, бо не велить батько. Я не буду тебе брать, бо не велить батько. Не так, батько, не так, мати, я вся родина, а дівчина сердея. Дуже гарно заспівали українську народну пісню. Прекрасна версія, правда?
Дякуємо. Але я не можу заспокоїтись. Мені все-таки цікаво. Що це за серце? Якої Дженніфер? Серце Дженніфер – це узагальнюючий образ, який поєднує в собі усі найпрекрасніші, усі найчудовіші жіночі риси. Саме це ми і хотіли сказати цією назвою. Тобто цим ви висловуєте своє несамовите кохання до прекрасної половини людства. Так, молодці. Саме так. Молодці! А до речі, я хочу вам сказати, що у вас є унікальна можливість загадати Миколайчику ну, найпотаємніші бажання для себе, для гурту, для України. Ну, все, що хочете. Будь ласка. І саме для цієї можливості я підготував одне маленьке прохання для Миколая. Я хочу попросити, щоб в нашій Україні в наступному році все відбувалося просто чудово, всі люди жили щасливо і були переповнені посмішками їхні серця. Дякуємо і любов'ю. Дякую за таке побажання. Не можу обіцяти на всі 100%, але я буду старатися. Намагатися. Хоча б на 99. І правильно. Отже, серце з Дженніфер і своїми світлими почуттями до дівчат у Folk Music. Здоров'я, багато гарної музики. Здоров'я, багато гарної музики та кохання. Що за? Здоров'я, багато гарної якісної музики та щирого кохання. Щоб ваші кури не хворіли. Успіхів у навчанні. Подожди, треба ж придумати що. Успіхів у навчанні та фарта масті лахам попасті.